Батьки у відчаї. Реабілітаційний центр на Табачній відмовляє дітям із аутизмом у продовженні навчання. Із 27 грудня реабілітація особливих дітей завершується. Як пояснює новий директор Дніпровського центру Максим Новиченко, причина ніби в тому, що вони перебувають там надто довго. Реабілітація має тривати не більше, ніж півроку. Їхні батьки вже кілька місяців оббивають пороги міських та обласних чиновників, але все марно. Усі вони відповідають однаково. З цією проблемою звертайтеся до іншої інстанції або питання розглядається. Протягом 2 років 25 дітей із недугом проходили реабілітацію в цьому комунальному закладі, а деякі батьки пішли туди працювати. Якщо групу для аутистів закриють, їм доведеться самотужки цілодобово займатися із дітьми вдома і виживати лише на кошти соціальної підтримки. Это совсем не такая жизнь, как у людей с детьми нейротипичными. Мы не знаем никаких, ну, не то что радостей, а просто спокойствия людей с обычными детьми. Чтобы выйти просто куда-то, пройтись по городу, это подготовка как в экспедицию. Все неудобно, все плохо, все некомфортно. И это было хоть какое-то облегчение, чтобы человек мог выучиться, начать работать и содержать себя, своего ребенка. Для этого нужно было государство, вот такая небольшая, в общем-то, помощь. И нас теперь как бы еще и этого лишают. Дети с аутизмом, они имеют разные степени сложности. И для того, чтобы достичь максимально с каждой своего наилучшего результата в социализации, в навыках самообслуживания, это нужно на протяжении всей жизни. Руководству Табачной это не нужно. Они ни разу даже не общались с нами, ни со специалистами, не подходили, он не подходил, ни он, ни его зам не подходили для каких-то попытки поиска решения этих вопросов. Іншого закладу, куди можна перевезти дітей, поки немає, кажуть депутати міської ради Дніпра. Проте є альтернатива – продовжити фінансування центру ще на 1 рік. Якщо депутати схвалять це рішення при затвердженні міського бюджету на наступний рік, із січня 2020 року виділять субвенцію у розмірі 3 мільйонів гривень і діти продовжать навчання. Це розрахунок самого закладу, вони нам надали його, і судячи з цього розрахунку було виділено суму, яка повністю забезпечує перебування дітей.